Прогноз погоди на неділю, 26 березня. Схід сонця – 5 година 40 хвилин. Захід – 18 година 14 хвилин. Місяць у рибах – 28 місячна доба. За народним календарем 26 березня відзначається перенесення мощів святителя Никифора, патріарха Константинопольського. У минулі часи примітили, якщо 26 березня буде туман, то все літо буде дощове. Уважно слідкували за прильотом птахів. Якщо першими з перелітних птахів прилітали жайворонки, значить буде тепло. А якщо зяблик, буде холодна погода. Стихійних явищ в цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -5,7 – в Миколаєві був зафіксований у 1997 році, а найвищий – +21,3 – у 1994 році. А ось якою буде погода 26 березня – дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 26 березня 2017 року у Миколаєві та області буде хмарна погода. Вночі без істотних опадів, вранці розпочнеться дощ, який триватиме весь день. Вітер північно-західний від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск суттєво не зміниться. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишиться високою – 66%. В Миколаєві нічна температура – +2 градуси, а в день – +7 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується від 0 до +3 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +7, +8 градусів. Це був прогноз погоди.